в день 1,6 градусів морозу. Посмішка Ліди не може залишити байдужим. Дівчинка щаслива, бо давно мріяла потрапити у програму «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4, розповідає її мама. Проте завжди підходили до знімальної групи надто пізно. І от нарешті нам вдалося здійснити дитячу мрію. А ще Ліда мріє стати журналістом. Я їй говорю, що для цього, щоб бути журналістом, треба вчити гарно і українську мову, і англійську, і німецьку, щоб гарно вміти спілкуватися з людьми. Аби здійснити свою мрію, дівчинка вже наполегливо працює над собою. Дуже любить читати, а також вчити вірші. Декламує нам одну із своїх улюблених поезій. Ти знаєш, що це людина? Ти знаєш, що це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Любов до літератури – не єдине захоплення донечки, розповідає її мама Наталя Богданівна. Вона любить, дівчинка моя, іноземні мови вчити. Вона ходить в Бебіко, ми ходимо на театральну студію. Їй подобається дуже театральна студія. Ну і що ще, їй подобається малювати. Ліда дуже доброзичлива, легко йде на контакт, любить людей. Але, на жаль, не завжди їй відповідають взаємністю. Такі не раз бачиш такі погляди неприємні є, такі, які оглядаються, підсмішковуються, є. Це є часто. Зачастуче це, звичайно, в дитячому середовищі, а в дорослому такого немає. Зараз Ліда вчиться у 4-й школі Тернополя у 7-му класі. Її мама вже задумується, якою буде подальша доля доньки і чи вдасться їй знайти роботу. Я думаю, що буде важко. Може, тим маленьким, які ще тільки зараз маленькі дітки, а так як їй вже буде цьому році 17 років, і через кілька років в мене сумніви в тому, що вона здобуде якусь роботу в Тернополі. Наталя Богданівна хоча й сумнівається, але все-таки щиро надіється на те, що після закінчення школи донька здобуде спеціальну освіту і зможе працевлаштуватися. У майбутньому вона бачить її бібліотекарем, бо Ліда дуже любить книги і знає усіх українських письменників.